Сьогодні буде тема відео. Розповім вам про одну проблему, і я думаю, що вирішення її ми сьогодні знайдемо. Що відбувається? Коли заводиш автомобіль, останні дні я помітив, що в нього йдуть такі, як незначні пропуски, або якось вона так дергається. Ну, я краще вам покажу, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Я, як завжди, думаю, це в нас до датчика ДМРВ, це у нас по рампі там. Але відчувалося, це щось нове. І воно могло бути як на обертах, так і зранку. І таке щось незрозуміле. У мене такого ще не було. Чуєте? А тепер ми поговоримо про те, що це може бути. Про цю тему я знав давно, але ніколи туди я не лазив. І взагалі в мене не було навіть думки туди лізти, тому що я думав, це дуже багато розбирати. І так сталося, що мені дзвонить один знайомий, Саня, привіт, і каже: слухай, там в мене проблема була по надуву, пам'ятаєш, ми з тобою спілкувалися. Я йому також розповідав про ці заслонки вихревіті, що в нас отут стоять знизу на вході в опускний колектор. І так як воно напряму це все йде разом, система тут з ЄГР, з оцією всякою мазутою, з гряззю, з маслом, з оцим всім, вони часто там можуть закриватися, десь там можуть забитися відкладенням оцим всяким. Тему я цю знаю давно. У мене один також знайомий Деніс, він розбирав їх, казав, що перший циліндр самий грязний, там заслонка. Не нова для мене тема, але саме з проблемою цією я не стикався ніколи. І тут дзвонить мені знайомий, каже, так, там дійсно там щось з заслонками не то, я зняв, коротше. Добре, раз помилка є, значить ось ти знайшов свою проблему. Він взяв з розборки, замінив цей сам моторчик, що керує. Там стоять заслонки на кожен циліндр, плюс тяжка і моторчик, який регулює відкривання, закривання. І я настільки давно пам'ятаю, я цю тему піднімав, я знаю, що вони там на 1,5 чи на 3 тисячі вони повністю відкриваються, а до цього вони йдуть до половини в відкритому стані для того, щоб створювати, так сказати, поток повітря, який буде закручуватися, і тим самим буде краща тяга на низах. Я про це знав, але подивитися, це потрібно все розбирати, знімати цю рампу, знімати, цей ЄГР, ці всі ті приблуди туди, щоб долізти. Ще досить багато ковиряться, ці всі жмуток проводів, це все прибирати, те, що йде тут від свічок, від форсунок, тому я туди ніколи не лазив. І він мені каже, ти візьми, подивися. Я кажу, та як тобі я там подивлюся, туди не підлізеш нічого. А він мені каже, ти візьми так подивися ось сюди
і ти там побачиш кусочок тяги. Бо в мене щось, що я газую, що ні, прошу батька, він газує, а воно нічого не змінюється. Можна було б це все діло також розібрати, повністю це все повичищати, подивитися. Ну, для початку хотіло б розібратися, чи не спала в мене просто-напросто, так як зазвичай кажуть, спадає ця тяга. Іде ось сюди. Іде одразу та тяга. Оце ви вже можете її трошки бачити. Вон видно зараз її. Ось тяга. Жінка як не газувала, то вона не шевелиться. Тому думаю, що все ж таки вона і в мене спала. У моєму випадку просто скидаю звідси трубку пластикову і повністю не відкручую, а відкидаю в сторону для того, щоб звільнити сюди доступ, щоб зайшла рука. Якщо у вас стоять оці фільтри, не такі, як у мене, ті, що були в мене до цього фільтри, що сюди оцей клапан сюди нагрівний оцей, він одягається. Я зазвичай кажу, що коли десь йде підсос повітря, він йде отут, оце колечко, що йде під ним. Але у вас, якщо стоїть фільтр, той, що йде з стравкою води, і там стоїть збоку такий клапан для того, щоб ви відкрутили і стравили воду, якщо вона є у фільтрі. То був один випадок, коли Саня дуже довго з ним колупався, підсос у нього постійно був повітря, не міг розібратися звідки. І там у вас стоїть на ньому таке резинове колечко, ще одне збоку на оцьому клапані, що для стравки. І воно у нього робило підсос повітря, і він дуже довго довбався, поки знайшов, або ми разом з ним зрозуміли, що це повітря йде звідти. Тому, якщо у вас стоїть той фільтр, то місць буде два. Ось оце і ось оце. Так, ну що ж, друзі, при знятому фільтрі все дійсно можна прощупати, можна засунути ось руку ось сюди. І отак от такому положенні зрозуміти, де тут знаходиться ця тяга, покрутити за сам цей регулятор вліво-вправо і відчути, що заслоночки наші усі відкриваються і закриваються. Що це, в принципі, дуже хорошо, що вони не заклинили. Але що я бачу, що заслонки, по крайній мірі, я ще не бачу, якщо б вона відпала, наприклад, звідси, то вона мала б висіти на моторі. Ну, я не бачу її на моторі. Не могло б так відбутися, що вона з двох сторін одночасно відпала. Або її там не було вже досить давно, і, можливо, вона була в відкритому положенні, тому тяга в мене була в нормі, і взагалі я проблем з цим не бачу. А якщо, наприклад, у вас вона, грубо говоря, буде від вібрації закриватися, або вона осталась в закритому положенні, у вас тяга буде паршива, ви нічого не зможете зробити. Вона вас буде... Так, вирішив я його зняти, помив вже руки, трошки його протер, але хотів сказати вам, що це складно, мабуть, навіть, я б сказав, би складніше, ніж зняти датчик колінвала. Тому що воно знаходиться отак, я зараз вам положу, як воно лежить. Ось дивіться, отак воно лежить. Ось від нього штекер. Це в нас в такому положенні він знаходиться. Тяга у нас має бути ось тут одягнена. Воно отак от прицеплене. І тяга в нас як схована під моторчиком. Я все ж надіявся, що вона там є, але її там нема взагалі. Як вона так умудрилася відпасти, я не знаю. І відкрутити оцей болт – це ще та задача. Відчувається, що там вроді щось мішає, нічого не підлізеш, а воно десь мішає тут збоку. І як я робив, хочу розказати, щоб ви не довбалися. Канал для того і є. Якщо подивитися, це в нас буде Е10. Одразу ж підбираємо, яка головочка з маленьких підлізе на Е10. Це буде звичайна восімка.
Потім почалися движення такі, що я вам просто откручую перший болт, оцей. Цей відкручую другий. Потім скидую фішку. Залишається один той крайній болт. Потім беру м'якушку, лягаю отак, сюди ногами в цю сторону і засовую туди руку на всю руку, скільки можу достати. І на ощупь відчуваю, що воно десь отут ось є. З усього, що я перепробував, як я відкрутив, так як і відкрутив був датчик колінвала. Восімка. Хоча тут отакі от болтики, я думаю, ви зрозуміли мене. Бо це в нас є 10. І ось ця штучка. Нічого, ніякі ні ключі, ні оця головка. Отак одягнули на ощуп. Зрозуміли, що вона там є. Ще ж потрібно придавлювати вгору, бо воно ж отак ось знаходиться. І зриваємо. Ну, далі витягуємо, одягаємо головку. Я одягав уже потім цю головку. І за неї, щоб зручніше, викручував. І потім отак викручую. І в мене відпадає сюди головка, сам болт і моторчик. Що ми бачимо? Бачимо, що на ньому стоїть пружинка. І воно у нас назад автоматично відкидає. Це означає, що заслонки, якщо заслонки у вас залишаться і незрозуміло куди їх, то напрямок це означає, якщо в цю сторону вони будуть закриті. Це буде так тяга. Тут іде тяга ще одна, і кожна заслонка йде в циліндр. Ця тяга з'єднується приблизно десь посередині до металічної тяги, на якій одягнені усі заслонки. Ну і думаємо, що якщо, наприклад, отак воно знаходиться, то в такому положенні буде закрито, значить оця має бути повернута сюди. Якщо сюди, значить вона має бути повернута сюди. Це буде повністю відкрита. От ми бачимо. Назад відкривається. Дивлячись по тому, що помилок нема, воно не могло б бути, тому що воно просто виконує свою роль. Там відкрива, закрива, а воно не розуміє, що заслонки відкриті або не закриті, або відкриті, або не закриті. Воно цього не знає. Воно дивиться все по цьому моторчику. Якщо в нас моторчик, наприклад, накривається, буде помилка. Якщо, наприклад, заслонка не спала, а в нас заклинили самі оці заслоночки, десь там заклинили вони, наприклад, дуже багато цього коксу, воно заклинює. Щось відбувається, сигнал подається, буде помилка. Так як заслонки нема, помилки не буде взагалі. Заказав був отаку ось нову, але вона оказалась не така. Вона зігнута в інших місцях, тому що навіть будуть схожі мерседеси, але розположення самого моторчика і оця тяга, щоб з'єднатися з тією тяжкою, вони будуть різні. Тому з розборки була куплена отакий рычажок, який був загубився. Коли я спілкувався з розборщиком, я йому кажу, там, мабуть, воно може бути роздовбана ця пластмаса, а він каже мені навпаки, у них з'їдається металічна ця частина. І тому, коли подивитися, можна помітити, що воно не кругле, а вже трошки більше підквадратне. Тому воно тут стираються бока і воно вискакує. Зараз я тільки його приніс, я ще сам його не бачив. Ну, отак воно має бути. Раз, і сюди має защолкуватися. Раз, защолкнулося. Ну і отак воно має там регулювати. А ця частинка вставляється в ту пластмаску. Я хочу трошки
заморочиться. Зараз я подумаю ще, як це краще зробити. Я хочу зробити тут, провертіти дірочку десь збоку. Ну, задумка є, не знаю, наскільки вона получиться, можливо, ні. Бо не хватить тіла. Якщо хватить тіла, провертіти отут ось дірочку і вставити шплінт, щоб у нас для того, щоб випало воно звідси, воно мало ще пройти випробування шплінтом. А шплінт його не відпустить, воно буде грати туди-сюди. Ще прикріплю вам відео, Санькине відео, де в нього проблема з надувом. І у нього там моє те ще коротеньке відео, де показує, як у мене, як було випробування на підвищення тиску. Воно випробує в нас щось по турбіні. Поки не розібралися ми, що воно випробує, але в нього ця функція не працює. Тому це означає, що це, воно щось у нас, можливо, воно там геометрію змінило, можливо, воно розігнало її до максимальних обертів, тому змінився звук і воно випробування. Можливо, воно використовує ще відкриття автоматичних заслонок і турбіну, ми можемо перевірити, чи працює в нас вся ця система. Тому я ще прикріплю відео, де у нього, так як у мене, плавають оберти, але він тут зняв відео. Можливо, це дефект моторчика, можливо, це електроніка подає такий неправильний сигнал, можливо, ще якийсь, можливо, надув неправильний йде, можливо, в нього, наприклад, йде перенадув, а заслонки закриті, і воно трошки десь там продавлює і створює таку максимальний такий тиск, створює оцю вібрацію на заслонках. Тому кожен цей тест, він щось значить. Якщо хто більше знає, напишіть. Можливо, буде створений телеграм-канал для України, щоб ми могли друг другу допомогти, а головне зараз це допомога військовим і в пріоритеті. Там, можливо, я запущу цей все ж канал і туди скину вам, якщо запущу цей канал, то під цим відео буде закріплене посилання на телеграм. Але я ще хочу вас відфільтрувати, так, щоб туди не попали москалі, не попали, вони нам там не потрібні, самі ви розумієте. Хай вони в себе на Московії, там на болотах, шукають канали і туди щось там викладують і творять. Ми ж будемо якось організовуватись самі в кучу, тому і є в мене книжка, так, є вона в мене на англійському, я роблю її переклад. Поки там перекладено дуже мало, бо це все досить складно вийшло. Я хотів перекласти всю книжку і викласти, але воно вийшло не так просто. Її потрібно було поділити на сторінки, а потім кожну сторінку ще перекладати. Це досить багато часу займає, тому, можливо, я просто викладу книжку, та, що в мене є у Телеграмі, і в Телеграмі ви зможете її там самі скачати, самі, як знайшли вам потрібну сторіночку, і ви її просто будете самі перекладати. Але це буде для українців. І буде більше, можливо, там фото, можливо, те, що не входить в відео, більше фотографій, там будемо спілкуватися, хто в кого, яка була історія. Ну і якось так будемо організовуватися. А сьогодні мені потрібно швидко це зробити, бо в 6 ранку я вже буду їхати. Тому дуже я тут заморачуватися не буду. В ідеалі, звичайно, якщо все розбирати, то я сказав, скільки потрібно зняти. Якщо так зняти, як оце я просто зняти, це так, воно геморойно досить. Це робити там важко все. Але так ми зможемо при мінімальних, так сказати, розборках просто це зняти. Що стосується фільтра, чому також важливо ставити довші трубки ці. От вони довші, я підняв, я зняв тільки всього один патрубок. Це означає, що в мене система не завоздушиться. Я назад поставив, шляпнув, закрив, все, готово. Немає в мене з ним часу гратися, так як завтра вже їхати на 6. Коротше, по берегу висверлюю його взагалі. Раз він зношений, не буду з ним грати. Викину, проверчую тут на 7. Проверчую тут також на 7. Пардон, не на 7, а на 4,0. Я ще думаю, на 7 щось я кажу дуже велике. Так, кінцевий результат. Мідна шайбочка, болтик. На кінці фіксую на стоп різьбу.
Якщо дивитися на болтик, то він залишається на місці. Сам механізм ось так працює. Значить буде болтик, значить буде гаєчка, значить буде у нас ось таке з'єднання. Знімаю, розумію, що у нас не вийде його защолкнути, тому що тут також стерлося. 4.0 вивертів, шліфанув. Сьогодні явно не мій день. Все воно так не йшло якось. Болт десь загубив. Коротше, тут сидів, надавив, одламав. Все. Тут є, а тут нема. Тому робив одне, зламав інше. Грязний як чертяка. Кинув туди вниз. Потім мою, пам'ятаєте, приспособу. Її сразу вставив звідси, націлив туди, куди потрібно мені. Потім ліг знизу, підключив шуруповерт і провертів дірку. Під неї підсунув викрутку, щоб вона жорстко там сиділа. Вона так якраз гарно викрутка залазить, і вона між мотором, і виходить ця заслонка. Я тоді вставив і так і провертів дирочку. Троєчка сверло, це було. І таким саморезом закручую, відчуваю, прям бомбезно виходить. Якщо воно на шарику там було, та нічого йому не було, то на саморезі там буде все чітко. Одрізаю тільки довжину йому, уменьшаю, відрізаю цей кінець і оцю одну хвильку. Ну що ж, друзі, зробив я. І я вам скажу чесно, досить непогано вийшло. Перше, взагалі на відмінно. По-другому, в принципі, якщо воно в мене, наприклад, ще один раз відпаде, то там буде трошки більше дірочка і буде воно затягнуто на, так само на гаєчку. Я навіть знайшов уже і болт, і гаєчку, той, що буде з прорезиненою. Що воно один раз само з фіксуючою гайкою. Ось слухайте, я зараз оттягую і пускаю, і воно назад само буде їхати. Так, зараз знайду, де воно. І пускаю. Вернулось. Зараз покажу вам, як вийшло. Так, і для того, щоб запустити двигун, потрібно замінити мені все ж таки оці пластмасові тройники, штуцера або конектори. Були прикуплені вже металічні. І на них одразу вже йде кільце. Ці, звичайно, коли витягну, не буду викидати, якщо кільце якесь буде браковане або пропускати, то буде замінено з цих. Так, один у нас іде тупіковий, і в нього маркування буде інше. Ці у нас будуть тройнички, маркування 735, а 734 це маркування буде вже, ось видно, і сама назва. Так. Ну що ж, замінюю. Як я буду замінювати його? Одразу знімаю сам шланг, поки він зафіксований гарно. Тому що сидить воно там дійсно дуже-дуже-дуже гарно. Його навіть не можна ні прокрутити, нічого. Хоча вони резинові. Це обратка форсунок. З п'ятою виводимо її аж сюди. І після цього тільки можна буде її зняти, бо не вистачає місця навіть руці, щоб там його відсунути. Відносно до всіх входів, відчуття цієї п'ятої досить погане. Тому кусочок обрізаю, так як воно резинове, і відстані там з головою. Ножницями виходить погано, тому невеличкий момент після обрізання надзвичайно важко її туди натягнути.
Газни. Машинка ще до кінця не прогрілася, але я живу внизу і виїжджаю на гору. То відчуття було, як їй досить легко їхати. Тому, можливо, дійсно їй не вистачало ще й повітря. Та ти що? Ой-ой-ойчки. Друзі, вона добре тягне. Реально добре. Коли ж вона в мене відпала, та заслонка? Чи тяга, не знаю. Мені достатньо досить трошечки надавити на газульку, як вона летить. От бачите, покращення відбувається там трошки та там трошки. І воно в комплексі все робить. Я трошки навіть здивований, якщо чесно. Зараз я розверну. Останнє випробування. Та ви шо? Та вона в мене ніколи так не їздила. Вообще вона лупих. Друзі, дуже лупи вона. Реально, це не якась там трендьош. Ну не хочеться мені со старту, вона ж не спортивний автомобіль, все ж таки. Проїхав 300 кілометрів. Польот нормальний, навалює просто нереально. Це абсолютно інший автомобіль. Однозначно, вона в мене так ніколи не їздила. Якщо десь вирізаний там вихлоп додав десь відсотків 7, ну це на око, я не можу так сказати, то оці заслонки, вони додавали дуже багато. Це зовсім інший автомобіль. Відчуття, що я не знаю, який він був з салону, але відчувається, що потужність просто максимальна. Я проїхав 300 кілометрів, коли доїжджав додому, шляпнув просто, як то кажуть, на всі гроші. І вона полупашила просто так, що в точку ушов. Але сталася так ось одна пригода. Коли я приїхав додому, я хотів заглушити авто і розумів, що в нього надзвичайно зависають оберти. І тому, можливо, історія моя допоможе вбити 2 зайці. Педаль пустив і воно далі самогазує. Тому що є історія зависання обертів на 2,7 і вирішення їх, наскільки я знаю, люди не знайшли. Я коли заглушив авто було гаряче, засунув руку і однозначно перше, куди я поліз, це те, що я робив. І зрозумів, що я не можу потягнути саму цю тяжку, що воно не пускає як. Якби авто працювало, це зрозуміло, тому що при запитаному електричному оцьому приводі ми не зможемо його пошевелити, тільки коли заглушений двигун. Але в мене був заглушений двигун, а потягнути я не зміг. Я зрозумів, що оця тяжка маленька підклинила вона на оцьому ось моєму саморізі. Ось видно, якщо зараз я трошки приближу. Ось з'являється вироботочка. І в нас тут є грань. Тому є 2 виходи. Або тут зробити, щоб було максимально рівненьким, і змастити його. Назад закрутити і забити. Воно буде працювати. Або зробити те, що я казав раніше, замінити на болт. Зависання обертів у нас з'являється через зависання заслонок, через кокс, через погане функціонування оцих тяг. Але головне, я думаю, все ж таки через забиті заслонки.
От моя думка. То якщо у вас вони зависають, то у вас, можливо, ця система вже досить в поганому стані. І наступне зависання буде сигналізувати те, що у вас, можливо, ті заслонки скоро навіть обірвуться. Що стосується пропуска. Пропуск вирішений. Вирішений був тим, що у мене, я не знаю, чи десь під'їдало воно масло, тому що великий вантаж возив, чи тому що в мене пробитий поддон. Я казав там, що все в маслі із-за прокладки пробитої. Ну, давно я вже міняв мастило і навіть не заглядав туди, то побачив, що воно знаходиться на рівні десь мінімума, навіть нижче. І ніяких сигналізаторів, лампочок, нічого не світилося. Тому, я думаю, сьогодні ми закриємо і проблему із обертами. Про пропуски я вам сказав. З пропусками мастило, з зависанням обертів це будуть заслонки. Ось так обточую грані, щоб воно тут стало максимально гладеньким і не створювало нам перешкод для тяги. Запуск став однозначно десь на 2 секунди раніше. І це тільки через те, що, можливо, всі колечка тут були замінені, але була дуже-дуже сильна, там прям легенько воно налазило. І заміна оцих ось місць, візьмемо в комплексі, дала 2 секунди до старта. І чітко. Бачите, холодна, тільки завів, тільки доробив, зробив. Оберти стабілізувалися, пропали всі ці проблеми. Відносимо плаваючі ще оберти і зависання до заслонок. Досить важлива буде для нас історія. Це заслонки. А там через ті грані дійсно трошки заслонка підклинювала і було це зависання. Тому що я від руки потягнув, я не зміг, бачу, відчуваю, що воно як трохи десь зацепилося чи якось воно там підзаклинило. Але однозначно запуск став краще, однозначно. З приводу, чи потрібно туди лізти, 100%. Просто 100%. Я б відніс би його важливість так, як до свічок накала, до форсунок і до заслонок. Надзвичайно важливо. Як часики. Ніде не шевельнеться навіть. Ну, тепер уже все. На цьому все. Історію закінчено. Проблеми всі вирішені. Всім добра.